Президент України Володимир Зеленський, це сталося 2 травня цього року, 2 місяці тому, підписав указ про введення санкцій проти свого колишнього радника Андрія Богдана та ще кількох осіб, яких вважають загрозою національним інтересам. Санкції передбачають блокування активів, припинення торговельних операцій і заборону участі в приватизації на 10 років. Санкції на 10 років. Серед інших під санкції потрапили бізнесмен Богдан Пукіш, пов'язаний з Віктором Медведчуком та російські пропагандисти. Ти бачиш, Пукіша вивели в один момент. І тут одночасно на мене накладають санкції, а на Пукіша, будь ласочка, у додатки до рішення від 2 травня позицію 2 виключити. З Пукіша санкції зняли. Ой, а що ж трапилося? Скажи мені, будь ласка, а так можна було? На 10 років вже наклали. Так чи всі тварини рівні, але деякі рівніші, особисто якщо про це просять Штілерман, про це просять Умєров і Веніславський. А що трапилося? Ну, по-перше, я не здивований. Ти реально не здивований? Це ж перша зняття такої санкції. Такого не було раніше. Ні, було. Значить, були знамениті санкції, накладені на так званих контрабандистів, куди загнали і контрабандистів, і просто крупних бізнесменів, чиє майно комусь приглянулося або від кого чекали відкати. І коли вони, ну скажімо так, домовлялися, санкції або припинялися, або не продовжувалися. Ну, наприклад, там їх вводили, це ж тобі десятку впаяли, а їм вводили санкції на рік і не продовжували, якщо домовляться. Або на 2. І потім міняли на 1. Тому торгівля санкціями секретарю Ради нацбезпеки зоотехніку і колишньому члену ОПГ Данілову, він навчив, як це працювало. Була навіть окрема плата, така інтересна, за 1 день не виходу указу, щоб людина могла переоформити своє майно. Тобто людина знала, що вона попала під санкції, і їй давали час, щоб вона переоформила майно. От скільки днів цей період займав, стільки мільйонів з неї знімали. Це, до речі, стосується от цього бізнесмена, якого намагалися вбити в Монако. Він 8 днів переоформлював своє майно, і кажуть, що Міндіч був не проти, щоб це було б трошки більше днів. Ну, але і 8 також вони розглянули як непогану цифру. Мова про Єрмолаєва, про якого розповідав в мене Сергій Ваганян, і казав, що він двічі платив, щоб не накладали взагалі 3,5 мільйонів. А потім сказав, що трохи... Це серйозно. Великі люди, чи веселі люди, так точніше, веселі люди хотіли 60. Мільйонів? Борислав, ти знаєш, що я багато бачив, і багато читав, і багато чув. Такої цифри я не чув ніколи, тому запам'ятав. Я просто офігів. Я теж. Що можна з будь-якого бізнесмена України просто вимагати таку суму. Він після цього їх послав фігурально на 3 букви і виїхав в Монако. Але от за переоформлення майна, на ньому там безліч різного майна, кожен день щолкав лічильник. Тому, до речі, одна із версій того, що відбулося в Монако, це ліквідація людини, яка може показати рахунки, адже на Кіпр він платив прямо своїх розрахункових рахунків. Я, наприклад, не виключаю такої версії. Дорога редакція, мені 18 років, на вулиці Весна, і я офігів. Тут варто згадати ще одного твого колишнього підлеглого, його цитату Валерію Калнішу. Валера, я офігів. Валера, це Матіус. Тут реально я офігів таки що. Але скажи, щоб поставити крапку в цій історії. Як ти вважаєш? Ми ж розуміємо, що це не просто дискредитує, а це ще й впливає на наш євроінтеграційний процес. І більше того, ми зараз повинні побачити, як відкривається нам цей кластер, в якому fundamentals – це право, свобода слова, свобода висловлювань, права людини. А це що відбувається? У нас можуть бути проблеми з євроінтеграцією реально? Дивись, це не секрет, що процес євроінтеграції в Україні має 2 величезних проблеми. Перша називається корупція,
і друга називається свобода слова. В корупції в нас завжди були, ну, скажімо, величезні проблеми, а в свободі слова, навпаки, в нас були достатньо великі досягнення. І замість того, щоб підтягувати проблеми боротьби з корупцією до стандартів колишньої свободи слова в Україні, ця влада почала робити рівно зворотне. Понижувати стандарти свободи слова до того абсолютного безпреділу, в який опинилась країна з точки зору боротьби з корупцією. Давай назвемо речі своїми іменами. На сьогоднішній день, як показує оцей замах Монако і подальше вбивство агента, який вчиняв цей терористичний замах, причому вбивство діючими працівниками спецслужб, принаймні вони взяли зараз на себе таку відповідальність. Це означає, що країна занурилася в чітко централізовану, організовану, злочинну діяльність. Бо корупція – це коли ржавчина на опорах моста. А те, що ми маємо, це абсолютно прогнилі опори, які тримаються тільки тому, що і за це беруть плату. У нас перший сигнал після Монако відбувся, і поки що його намагаються замазати тим, що дуже швидко розкрили. А другий сигнал відбувся з тобою, а в той же день і ще з одним власником достатньо відомого медіа в Україні, по якому також пішли обшуки. Чим це закінчиться, це очевидно. Європа скаже, що нам не потрібна Білорусь в якості члена нашої сім'ї. Це абсолютно очевидно. Але дехто пише, що Зеленський хоче зірвати євроінтеграцію. Ні, я так не думаю. Він любить аплодисменти. Його єдине бажання – це бути отримувачем найбільших аплодисментів. Якби йому хтось сказав, що зараз можна підписати членство в Європейському Союзі будь-якими папірцями, він би їх негайно підписав. І негайно побіг би за аплодисментами. Але, дивись, він хоче бути президентом ще довго. Він не вірить, що можна жити без президентського наркотику. Без наркотику президентської влади. А що збиває йому рейтинги? Слова про корупцію, інформація про корупцію. Згадай цю злощасну династію. Вкрадені у держави кошти 100 мільйонів пішли під час війни на будівництво мільйонних по вартості будинків для всім відомого Вови і його друзів. Після цього влада різко втратила в рейтингах, бо такі, як ти, почали про це постійно говорити. І влада мовчала, але все суспільство прекрасно знає, хто такий Вова. Що було потім? Влада застосувала знаменитий прийом, всі, хто займається політикою, знає цей геніальний історичний фільм «Хвіст крутить собакою». Коли президент балотується, рейтингу нема, політтехнологи кажуть, треба оголосити війну Албанії. А чому Албанія? Тому що ніхто не знає, де вона в холері є. А де вона знаходиться? Неважливо, ми покажемо по телебаченню. Виграти війну. Тому, після династії, що в нас почалося зразу? Неминучий напад з Білорусі. У нас до кругової, вдумайтесь просто, до кругової оборони почав переходити навіть мер Вишгорода. Це місто кілометрів за 15 від Києва. Від кого він кругову оборону займав? Це при тому, що всі офіційні посадові особи української розвідки, прикордонної служби тощо говорили в один голос. На території Білорусі немає російських військ більше 5 тисяч. Для нападу потрібно не менше 100 тисяч. Але влада застосувала ІПСО проти власного народу, використала, очевидно, зрозумілий, абсолютно зрозумілий, об'єктивний страх населення перед повторенням 22-го року, коли влада взагалі не готувалася до зрозумілого нападу, і росіяни стояли на околицях Києва. Так от вони зараз запустили цю шнягу тільки для того, щоб люди забули про династію.
І як тільки вони її забули, вони їх почали рости рейтинги. І тому Зеленський думає не про євроінтеграцію. Він думає про те, як ізолювати, приручити або закрити рота тим, хто говорить про корупцію його і його оточення. Тому в нас величезні проблеми в євроінтеграції не тому, що Зеленський цього спеціально хоче, а тому, що він так діє, він так розглядає свою місію. Він хоче бути президентом зараз і якомога довше. Ти особисто, Порошенко особисто і багато інших, на кого накладені санкції і на кого ще будуть накладені санкції, я в чому не сумніваюся, будуть їх отримувати, щоб не заважали йому в цій його дитячій мрії. Наперед зразу скажу, уже от з твого випадку, якщо до цього ще можна було звести на особисті, ну, такі, скажімо, дуже важкі стосунки там Зеленського і Порошенка. Потім, ну, дуже непрості стосунки Зеленського і того, хто його зробив, Богдан. То тепер, от після санкцій на тебе особисто, на людину, яка, ну, точно не була його особистим ворогом, є його критиком. Ну, мені здається, що в кожній країні це абсолютно нормально. Причому критик з патріотичної позиції, а не з будь-якої іншої. Після того, як ти отримав санкції, всі інші, хто їх будуть отримувати, в принципі, будуть розуміти, що це один із форм відзнаки за свободу слова і демократію в Україні. Це так само, як колись, коли фашисти заставили, даруйте за таке, ну, надто вже різке порівняння, але дуже схоже. Коли вони заставили всіх євреїв ходити з жовтими шестикутними зірками, мери міст, їх також християни. Бо в цій ситуації і навіть король одної з північноєвропейських країн її одягнув своєю сім'єю. Тому що вони сказали, що ми також тепер такі. Ну, щоб так радикально не звучало, давай по-іншому. Коли Сталін організував блокаду Берліна, хотів їх задушити голодною смертю, в Західний Берлін прилетів Кеннеді і сказав, я також берлінець. Всі ми тепер берлінці. Тому насправді в твоєму випадку Зеленський дуже багато разів вистрілив собі в ногу. Тепер будь-які санкції, навіть проти тих, хто їх заслужив своєї, наприклад, там, злочинної або колаборантської діяльності проти України, тепер будуть розглядатися під лупою, скільки за це заплатили або не заплатили. Або чи це дійсно, ну, скажімо, колаборант, чи це черговий особистий ворог Зеленського. Реально сьогодні санкції перестали бути легітимною, морально виправданою зброєю української влади. От що він досягнув застосуванням, неконституційним застосуванням санкцій проти своїх особистих політичних ворогів, які заважають йому продовжити своє безтурботне президентське панування.